Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 жовтня орієнтовно складають. Особового складу близько 64 тисяч 700 осіб ліквідовано, танків 2524 бойових броньованих машин 5179 артилерійських систем 1582, РСЗВ 365, засоби ППО – 186. літаків – 268, гелікоптерів 242, автомобільної техніки та автоцистерн 3951, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1210. крилаті ракети 316, спеціальна техніка 142. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!